Сполучені Штати Америки не ведуть безпосередньої війни з Москвою, а Україна веде і вже 8-й рік. І мені би дуже хотілося, щоб тільки наш президент український, який насправді по своїй суті не є українським президентом, не є нашим президентом, але і вся українська влада мала сміливість називати речі своїми іменами. Московія – це ворог, одвічний ворог. Московія – це окупант. Московія – це є агресор. А Путін і всі ті, хто його оточують, це є вбивці української нації. І це є дуже важливий момент. Ми, дійсно, не знаю чому, але комплексуємо перед тим, що а що скажуть десь там в Росії, а що скажуть десь там в якомусь іншому місці. Треба запам'ятати таку дуже вдалу українську приказку, хоча всі українські приказки завжди були вдалими. На похилу вербу і кози скачуть. І от чим більше наші чиновники, наші очільники, Міністерство закордонних справ, президенти і інші, будуть прогинатися і будуть дипломатично і толерантно себе поводити з нашими ворогами, ми ніколи не досягнемо перемоги в тій московсько-українській війні на українських умовах. А те, що світ поважає сильного, ми це вже знаємо і ми це бачимо. І я, наприклад, дуже тішуся з того, що ось останні два візити іноземних президентів і Молдови, і сьогодні Литви, України, вони проводяться їхніми привітаннями Україні і українцям. Слава Україні, сьогодні сказав литовський президент. І для нього його це не коробило. Тому що він розумів, що він приїхав в країну, він поважає цю країну і поважає порядки цієї країни і традиції цієї країни. І тому, якщо московський диктатор, кремлівський карлик є вбивцею, то треба речі називати своїми іменами. І президент Сполучених Штатів Америки, очевидно, в першу чергу Україні і українським чиновникам показав відповідний приклад. До речі, Путін досить... Ну, не те, що кумедно, а досить так по-дурному якось зреагував на то, коли його попросили прокоментувати, він щось типу таке проблеяв. Ой, хто обзивається, той і сам так називається. Ну, повна маячня, яка не відповідає навіть рівню, який дуже часто себе хоче показувати оцей світовий диктатор. Зрештою, я сьогодні вже бачив його коментар Путіна, де він, певно, очунявся і заявив, що він запрошує Байдена до онлайн-розмови, щоб наступна розмова була не між ними, там, ну і, звісно, її там слухають ще представники спецслужб, як і одної, так і іншої сторони, але щоб це була розмова там чуть чи не в онлайн-режимі. Ми, українці, на це все повинні дивитися зі своєї точки зору. Політика Сполучених Штатів Америки, політика Росії для нас повинна бути тільки виключно вигідною в тих напрямках, де це зачіпає наші національні українські інтереси. Сьогодні Сполучені Штати Америки, а в Європі це є Велика Британія, це є основний союзник України. І, як на мене, саме США і Великобританія можуть нам допомогти поставити московитів в їхні рамки і місце. Тому мене дивує, чому до цього часу, вже скільки часу прийшло після інаугурації президента Байдена, не відбулося ще ніякого контакту між Зеленським і Байденом. Можливо, через те, що абсолютно не сприймають за океаном теперішнього українського президента і тих дій, які він чинить. Хоча, бачите, останні дії, я так розумію, що навіть за рекомендацією, не виключено, що і американського посольства, Зеленський намагається там якби сподобатися, але потрібно вести постійно справедливу і лінію, яка не має компромісів. Особливо, якщо це стосується північного сусіда, якщо це стосується Московії, яка є і була, і буде, очевидно, нашим ворогом. І тому нам є зацікавлення, щоб Росія як імперія, і це може допомогти нам наші союзники. Сьогодні стратегічний союзник, ще раз повторюся, є Сполучені Штати Америки. Росія повинна розпастися на багато держав. До цього часу, поки там буде велика імперія, отак як вона на карті намальована, то Україні буде досить складно захистити свій суверенітет. 20-30 національних держав повинні утворитися на території Російської Федерації, і відповідно ті злочинці, які вбивали українців, от за тих 15 тисяч жертв
вже теперішньої сучасної московсько-української війни, і не тільки теперішньої війни, але й інших воєн, коли московити знищували мільйони українців, повинні відповідати. І має бути суд, має бути трибунал над усіма московитами, навіть якщо їх вже зараз в живих немає, але вони знищували українців. Це має бути публічно все зроблено, це має бути для історичної справедливості, але в тому числі і по відношенню до тих представників московської влади і їхнього вождя Путіна, які сьогодні от на наших очах знищують нашу українську націю. Я також абсолютно оптимістично налаштований в тому, що ми, українці, в тій війні обов'язково переможемо. І переможемо не капітуляцію, як зараз нас намагаються через Мінські угоди чи через якусь іншу дурню призвести, а переможуть на справді українських умовах. Ми і повернемо свої землі, я в це вірю, і наведемо там відповідний лад, тільки треба бути дійсно, не боятися бути єдиними. Як в сприйнятті національних героїв, так і в сприйнятті того, що йде війна, а не якісь там протистояння і того, хто є справді ворог і хто є агресор. Ми українці, ми не тільки жінки,